оскільки ми сьогодні побачили, що коаліція таки існує. І, власне, ті заяви, які сьогодні цілий день точилися з приводу того, тих маніпуляцій про начебто розвал коаліції, що від сьогоднішнього дня починається відлік, старт тієї миті, коли президент матиме конституційне право розпустити парламент, це все абсолютні маніпуляції. Оскільки зараз в коаліції де-юре перебувають три фракції, зокрема, фракція Олега Ляшка, яка юридично не відкликала в минулому році свої підписи і не відкликала свої голоси, тому де-юре зараз існує коаліція з такою самою назвою «Європейська Україна». І сьогодні, за відсутності двох фракцій, а саме «Батьківщини» і «Самопомочі», які найбільше розказують, що вони, власне, підтримують збільшення соціальних стандартів, підтримують європейський вибір, підтримують багато ініціатив, які направлені на покращення життя. Вони просто проігнорували сьогоднішнє засідання. І за відсутності цих двох фракцій ми успішно проголосували ті закони, які ставилися на голосування. Це і підвищення соціальних стандартів, і пільговий проїзд, і освітні законопроекти, і звернення до міжнародних організацій з приводу того, щоб вони все ж таки визнали довготривалість військову агресію проти Російської Федерації. Весь час цих двох фракцій не було. Невідомо, яким чином, де вони перебували в робочий час. І коли зараз прем'єр говорить про те, що хоча б одна фракція, так, хоча б одна фракція повинна рятувати нашу країну. Зрозуміло, що ми не знайдемо голоси, не знайдемо 226 з однією фракцією, але прем'єр вкотре наголошує на монолітності Народного фронту і наголошує на тому, що ми повинні дати руку ще раз протягнути всім нашим партнерам, які все ж таки пересилять себе, зможуть відкинути свої політичні амбіції і голосувати не задля політичних рейтингів, не задля своєї якоїсь наживи до влади чи, можливо, до грошей. Ми повинні голосувати єдиним механізмом для того, щоб все ж таки реформи на благо країни відбувалися в нашій державі.